Глава 30. Так оце та правда. Стояла люта зима. Одного вечора в хату до Чіпки зайшли братчики і сім незнайомих чоловіків. Хозяїн запросив їх до столу, знову пили, сміялися, а тоді стали змовлятися йти на хутір до Хоменка. Галя почула, що п'яна компанія вибралася з хати, пішов із ними й Чіпка. Незабаром повернулися, Мотря виглянула і затросилася. На кожному видні були сліди свіжої крові. Рантом вона почула дитячий голос. Стара тихенько вийшла на двір і побачила дівчинку літ десяти в об'юшеній кров'ю сорочці. Дитина з плачем стала розповідати, що вона Хоменкова. Вночі на її хутір налетіли розбишаки, усіх побили, порізали, одну її не знайшли. Потім запалили хату і поїхали. Мотря похапцем вдягла дівчинку, взула і хутка повела з двору до волості. Зарова від пожежі на Хоменковім хуторі вдарило їм прямо у вічі. Незабаром набігли волосні, обступили кругом хату, ні одної душі не випустили, всіх побрали, пов'язали. Із своєї хати не вийшла Галя, побачила Чіпку із зв'язаними руками дівчинку всю в крові. Так оце та правда, оце вона скрикнула не своїм голосом і несамовито залилася божевільним сміхом. Христя дізналася про страшну. Новину від Грицька і зразу побігла до Галі. Перегодя трохи вернулася сама не своя і сказала, що Галя повісилась. Уже під осінь по шляху шла ціла валка катаржан у Сибір, зупинилася в Пісках, був там і Чіпка, стояв насуплений, кидав на людей, що обступили арештантів грізний погляд. Чіпчину хату опечатали, забили. Мотрю взяв Грицького довгодовувати до смерті. Швидко після того вона і померла. Недалеко від пісок насипана високу могилу, а на ній стоїть височезний хрест. Під ним поховано вісім безвинних душ, загублених в одну ніч страшним чоловіком.